Некай чоловік сів у свою машину та й пішов, блядь, украв свою машину. З вами програма Букші Автодор. І низько ми будемо осмотрювати машину, коротше, Лада 99-ка у хорошому стані. Видите, цвіт у нас машини леповий, но зато файний. І так, коротко о главному. У нас є стеклоподйомники на машині, файні там дві кнопки, горі регулюється. Дальше. Тут у нас такий компай, що щелкати передачі. На коврикові маленько там кал, но кал даємо безплатно в подарок. У той, де у нашої компанії. Дальше. Тут у нас скло, никати треба взад, чи не бганять, чи що там робить машина друга. Значить, і це у нас стрічка синя. Просто машина синього цвіта. Тут у нас, коротше, зверніть увагу, тут у нас стоїть ще стилка, знаєте, як ми у настроєнні йдемо 120-130, може 200 кіть пекаємо, та щось треба спирають на витягнуту руку даємо, та і все тут йдемо далі. Не вижу нічого странного. І туйка хрестик, обися оберігала машина, туйка у нас і все обграло. І, це ту воду ми упили, бо сушняк був після вчорашнього. Так, далі у нас обзор бардачка. Бардачок у нас, слава Богу, файний, великий, туйка лікайте у нас є, можеш покласти 2 пива, но кіть ви з тими 2 пивами прознесели по наших ямах, то з тих пив лишить лише моча на днові. Салон у нас, як ви поняли, шикарний, велюровий, то ткань, то дуже дорогущий, ще не раз у нього не перділо, бо шкода, но ви розумієте. Треба маленько попилососити, позбирати ту і маленько, щоб порох туди-сюди повтирати, ну то таке. Так, значить так, тут у нас є пасок безпеки. Ну і бо, ви розумієте, наш вам пасок безпеки, як ви і так невезучий. Що вам не розказав? То вам не треба знати. Букші Давидович, коротше, підписуйтеся, усе ми описали. 99-ка, нормальна машина. Рекомендую.